Через брак місць у дошкільному закладі села Костилівка, що на Рахівщині, батьки змушені відвозити дітей до садочків у сусідні села району. У лютому 2018 року до обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка звернулася сільський голова села Костилівка. На даний момент там можуть навчатися тільки 32 діток, а є потреба, щоб 100 діток навчалися. Керівник обласної організації РПЛ каже, на клопотання одразу відреагували, виділили кошти із державного бюджету на капітальний ремонт закладу. Ми одразу ж зреагували, надіслали це клопотання лідеру Радикальної партії Олегу Ляшку, який подбав про те, щоб було виділено кошти з державного бюджету, а саме 1 мільйон 495 тисяч гривень на повний капітальний ремонт даного дошкільного навчального закладу. Наразі ремонтні роботи тривають уже понад місяць. Доділюємо цієї неділі кришу, внутрішні роботи, обділочні роботи. То все залежить від снабження. Буде туалет, буде опалення, буде своє. Поки що у садочку вимушені канікули. Ремонт планують завершити до нового року. Як кажуть підрядники, завершити його вчасно цілком можливо, адже проблем із фінансуванням та матеріалами немає. На даному етапі вже було отримано перший транш коштів, а саме 497 тисяч гривень, які були направлені якраз на будівництво нового корпусу, добудову, а також на перекриття даху цього дитячого садочку. І є така велика надія, що якщо вчасно кошти будуть отримані і будуть закуплені відповідні будівельні матеріали, до кінця цього року проект буде завершено. Тож уже з нового року дітки села Костилівка зможуть ходити до оновленого сучасного дошкільного навчального закладу.